30 травня обстріляли село Григорівка, що у Запорізькій області. За словами місцевих мешканців, з 10 до 11.30 ранку вони чули близько 30 вибухів. Руйнувань зазнали приватні будинки села. В Олександра на момент обстрілу в будинку залишалася дружина, теща, дідусь та 4-річна дитина. Як почали прильоти, бо я позвонив жені, я був на тракторній бригаді. Я кажу, швидко в огород, щоб вони пряталися, тільки не в підвал, тому що якщо прилетить завал. Вони з маленької дитини, 4 роки, і теща, і дід. Вони прятались. Дід зайшов в хату, коли були прильоти, йому розірвало руку і попало в область печені і почки, та осколок. Йому сьогодні зробили операцію. Чоловік каже, в селі погоріла велика кількість будинків. Олександр розповідає, його будинок пошкоджено вибуховою хвилею від снаряду, який розірвався на сусідській ділянці. Уламками там же було перебито газову трубу, що спровокувало ще один вибух. Господарі будинку, за словами чоловіка, виїхали з нього ще до початку війни, тож ніхто не постраждав. Зараз же він мешкає разом із родиною в двокімнатній квартирі мами у Запоріжжі, тож буде подавати документи на відшкодування збитків. Пані Галина була вдома, коли почався обстріл села. За 3 хвилини я дійшла у двір до мами, хотіла ж їй сказати, що прильот получився. Я сіла тут за кухню, вона отам напротив. І в цей момент, як бабахнуло в цій хаті, дим чорний, і я кричу, Боже, попали до Тетяни Михайловни, і воно як почало бити, ми ж не вважали. Ми вже ховалися, хто за що. Ну, в нас шифер оцей, ну, бачите, ми його, він з'їхав просто. Ми його, хлопці приїхали, помогли, підняли. А так отож, ну, отак вікна повилітали. Оці нормально євровікна, євровікна везде осталися. А ті, які були ще старі, оті стекляні, ті вилетіли всі, везде. За словами Галини, в одних із сусідів вбило снарядами худобу. Також жінка розповіла, що це вже не вперше до них прилітають ворожі снаряди. Однак подібної сили обстрілів за 3 місяці війни ще не було. Їхати з села разом із мамою та братом поки не планують. Карина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.